синій бузок, ну, а що там вибухнуло, Бог знає. Того вечора село Марково вмить стало на вуха. Вибух, що прогримів на цьому подвір'ї, почули всі. Тут працював 23-річний Юрій. Хлопець прийшов до сусіда зварювати метал. Він хотів зробити такий пристрій для того, щоб підгострювати косу. Та щойно взявся до роботи, стався потужний вибух. Люди спершу подумали, що розірвало газовий балон, який стояв поруч. Юрка буквально пошматувало. Поранення шиї, нижньої щелепи, нижніх кінцівок. Зокрема, на лівій нижній кінцівці був навіть перелом кістки, відкритий перелом. А також численні такі дрібні поранення. Лікарі швидкої вже нічим не могли зарадити хлопцю. Він помер миттєво. Двоє чоловіків, які стояли поруч, лише дивом не постраждали. А от правоохоронці просто шокували всіх своїми висновками. Метал, який зварювали чоловіки, виявився непростим. То був артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Цей молодий хлопчина 95-го року народження приніс до свого знайомого трубку, наскільки вони зрозуміли, якою виявився артилерійський снаряд. З одного боку запал був викручений, тобто він думав, що цей артилерійський снаряд є порожнім. Сила удару і шматки того снаряду йому попали в шию, сюди в голову. Господар подвір'я, на якому пролунав вибух, не хоче нічого розповідати. Його ж дружина божиться і гадки не мала, що робиться в гаражі. Ми навіть не знали, що таке, я не знаю, ні звідки це взялося. Рятувальники попереджають, снаряди, вибухівки, бомби часів Другої чи навіть Першої світових воєн припорошені землею та часом, терміну придатності не мають. І навіть через десятиліття все ще смертельно небезпечні. Дані вибухонебезпечні предмети залишаються небезпечними і по цей час, і радіус розльоту осколків в них залишається незмінний. Навіть якщо відсутній запал, взриватель, то вони є небезпечними. Хоч слідчі відкрили провадження за статтею «Умисне вбивство», втім прекрасно розуміють, смерть молодого хлопця – то нещасний випадок.